У кожного з них свій Бог, однак усі вони – українці, кримські татари, луганчани і донеччани, або католики, православні і мусульмани. Нині вони разом прохають у Всевишнього єдиного миру. Карітас об'єднав у спільній молитві під куполом греко-католицького храму чи не усе етнічне різнобарв'я України. Після спільної молитви невеличка вистава на біблійні теми. У головній ролі – юні вихованці і активісти фонду. Дітлахи розповідають про традиції святкування Різдва та співають колядки. Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий, народися. Разом із колядниками підспівує і пані Людмила, вона з Донецька. Разом з онуком жінка втікла з окупованого міста. На Хмельниччині її прихистила сестра. Згадувати про ці події їй боляче. Тому що мене там стріляють, я не можу говорити. Сестри живу. Сестри живу. Гуртожитку. Друзі допомагають. У мене тут, я родом звідси, є однокласники, вони мені допомагають. А там хто залишився? Чоловік залишився і дочка. Не забажали їхати? Немає де жити. У мене просто, що я з внуком, мене відправили сюди. Після вистави «Різдвяна вечеря» серед гостей відрізняється оця пара малих смаглявих близнят – Еміль та Рінат – біженці. Разом з родиною хлопчики перебралися на Хмельниччину з окупованого Криму. На історичній малій батьківщині їхня сім'я займалася фермерством. Через проукраїнську позицію бізнес вони втратили. Та не втратили бажання працювати.